Шановні учасники електронного курсу «Створення інтегрованих центрів надання адміністративних послуг об'єднаних територіальних громад». Ми вивчаємо з вами зараз перший модуль цього дистанційного курсу «Система надання публічних послуг. Кращі зарубіжні та вітчизняні практики». І в третьому підрозділі цього модулю звертаємо вашу увагу на дуже важливі процеси, які відбуваються в нашому суспільстві. Це розвиток електронного врядування і електронної демократії у сфері надання адміністративних послуг. Фактично, ми пропонуємо вам зробити такий стислий екскурс, невеличке знайомство з цією дуже великою сферою, яка поступово входить в наше життя. Чому? Тому що ми живемо вже в постіндустріальному суспільстві. Це суспільство дуже часто називають суспільством знань або економікою знань. І процеси спілкування влади, громадян і бізнесу в цих умовах, вони надзвичайно відрізняються від того, як це було ще 10 років тому. Фактично розвиваються дві складові. Перше – це електронне урядування або електронний уряд. Це входження цифрових технологій в діяльність органів влади та місцевого самоврядування. Другий процес – це електронна демократія. Це застосування тих самих електронних каналів зв'язку і різноманітних додатків, програм, платформ для того, щоб громадяни фактично більш активно брали участь в прийнятті рішень. Дехто вважає, що електронна демократія – це, ну, така, скажімо, новий етап, нова сходинка взагалі на шляху розвитку демократії, що це є еволюційний процес. Чому такі процеси вони стали реальністю? Тому що останнім часом кажуть про те, що відбулося фактично 4 революції. Що це за революція? Перша – це інформаційна революція. Дуже стрімко розвивається вся сфера, пов'язана з електронною комунікацією. Ще декілька років, десятків років тому ми не могли уявити, наскільки швидко ми можемо зараз комунікувати з людьми, які знаходяться достатньо далеко від нас. І наскільки зручно це, наскільки комфортно і яка якість отримання інформації, якість зв'язку. Другий момент, друга революція – це соціальна революція спілкування. Фактично всі ми є учасниками соціальних мереж. Ми спілкуємося зараз навіть більше в віртуальному середовищі, ніж в реальності. Третя тенденція або третя революція – це революція робочих місць. Починають ці процеси, процеси оцифровування виробничих процесів, спілкування і адміністративних процесів, вони починають змінювати нашу реальність в такому напрямку. Робочі місця вже не прив'язані до конкретного офісу. Ми можемо працювати, використовуючи наші комп'ютерні технології, фактично з будь-якої частини світу, з будь-якої географічної точки. І четверта революція – це демографічна революція. Кажуть, що зараз та частка населення, що складає основу ринку праці, це люди від 13 до 30 років, це люди із цифрою у кістках. Молоді люди вже не уявляють себе без гаджетів, без того, щоб активно спілкуватись і працювати в мережах. І все це створило підґрунтя в змінах у спілкуванні влади і громадськості. Кажуть, що зараз є такий підхід, який має назву «Уряд 2.0», нібито як другий реліз якості спілкування. І це новий підхід до спільного створення благ. Разом створюється цінність і бере участь не лише влада, не лише представники бізнесу, а все більш широке коло громадян. Тому ми пропонуємо вам звернути увагу на те, яким чином відбуваються процеси впровадження електронного врядування
в сфері надання адміністративних послуг. Показуємо ті кращі платформи, які пропонуються у світі в сфері надання адміністративних послуг. Показуємо, що зараз в Україні існує, які портали є найбільш розвиненими для того, щоб реально надавати послуги адміністративні. Звертаю вашу увагу на ту тенденцію, яка зараз існує. Ці портали, вони переважно працюють за принципом життєвих або бізнес-ситуацій. Тобто людина заходить на електронний ресурс, в неї є потреба отримати не якусь послугу, а вирішити проблемну життєву ситуацію або покращити своє життя. Людина шукає, за ключовими словами, таку ситуацію і знаходить перехід до адміністративних послуг. Найбільш поширений приклад – це народження дитини. Ви не знаєте, які адміністративні послуги вам має надати ваша громада, орган місцевого самоврядування або держава. Ви просто знаєте, що у вас народилась дитина. Звертаєтесь і отримуєте всі необхідні послуги. Електронні можливості, використання електронного врядування – це потенційно дуже зручний шлях для отримання послуг, бо фактично всі люди мають комп'ютери, мобільні додатки на смартфонах, за допомогою яких вони можуть і замовити у майбутньому, і отримати електронну послугу. Друга складова цього підрозділу першого модуля – це електронна демократія. Ми знайомимо вас з кількома сучасними інструментами. Це і платформи для оцінювання, швидкого оцінювання діяльності органів, які надають адміністративні послуги. І також такі інструменти, як краудсорсинг і краудфандинг. Це не такі складні іншомовні словосполучення, що означає краудсорсинг. Крауд в перекладі – це натовп, але натовп в позитивному сенсі. Це люди, які не об'єднані жодною формальною системою. Це люди, що вільно об'єднують свої інтелектуальні і емоційні зусилля для того, щоб вирішити якусь практичну проблему. І для того існують спеціальні інформаційні ресурси, де це можна реалізувати. Краудфандинг також є дуже поширеним явищем. Це фактично навколо певної ідеї або проблеми людей також за допомогою інформаційних технологій об'єднують, і люди додають до вирішення цієї проблеми власні ресурси, як інтелектуальні, так і фінансові. Приклади краудсорсингу та краудфандингових платформ ми наводимо в наших презентаціях. Також запрошуємо обговорити це питання з нашими експертами в експертних кімнатах, а також поділитись тими кращими практиками, які ви вже маєте в своєму власному арсеналі, з вашими колегами на форумі тематичному.